є речі, на яких не можна заробляти. Це війна і здоров'я людей. Тому маски, дезінфектори, тести та інші необхідні засоби будуть на полицях аптек в достатній кількості та за доступною ціною. Чи так це насправді, йдемо перевіряти. Ось аптека на перекресті проспектів Поля та Пушкіна. Поки нічого немає. Замовлення ми заказуємо, а поки нічого. Скуповуються антисептики, маски, марлі, вже беруть все. Немає захисних засобів і в аптеці по сусідству. Кажуть, щойно розкупили. Должны поступити, ми ждемо. Просто утрамбили, розібрали, а зараз ждемо поступлення. Не дуже привітно зустріли нас в наступній аптеці. Точніше, зовсім проігнорували. Маски та антисептики – найпопулярніші товари під час карантину. Та, на жаль, в аптеках вони в великому дефіциті. Попри це, фармацевти відмовляються будь-що коментувати. Та навіть викликали поліцію. Але через приїзд поліції маски у продажі все одно не з'явилися. Маски є у нас? Ті, хто все ж таки натрапляє на медичні маски, кажуть, засоби захисту значно підскочили у ціні. Та це не зупиняє. За особисту безпеку готові розкошелитися. Піддався до цієї ідіотської паніки. Тепер потрібно руки. Три аптеки пройшов, але тут хлоргексидин хоча б є, а так взагалі нічого немає. Ні масок, ні... У Дніпрі влада зобов'язала використовувати захисні маски працівників у громадських місцях. Водії автобусів та маршруток – не виключення, адже вони весь день контактують з пасажирами. Я забуваю, вона потім псується, пачкається, так і остається. Як сказати, суждено запалять, суждено. Ну, поки як би паніки особо такої немає. Ну, от, свіжі маски є, все є, забезпечую. А будете вдягати? Так, вже аж один. Та обіцянка тятянка. Сподіваємося, медичні маски незабаром у аптечній мережі будуть у вільному доступі. А поки що залишається братися за голку та шити захисні засоби власноруч. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».